1909 року тут він ходить від колишньої вулиці Шосейна до училища. Майбутній вчений отримує трійки, четвірки, однак через 60 років здобуде Нобелівську премію з економіки. Після переїзду до США він відмовчуватиметься про навчання у Рівному, як і про дитинство в Російській імперії. Семен Кузнєць, відомий як Саймон Сміт Кузнєць, винайшов систему для підрахунку багатства країни. Ключовий у сучасній економіці термін «національний валовий дохід» визначає успішність держави. Невідмінник Рівненського реального училища остаточно утвердив економіку як науку з-поміж інших галузей Нобелівської премії. Саймон Сміт Кузнєць не любив розповідати про своє дитинство. Деякі енциклопедії помилково виводять біографію вченого з Харкова, а про Рівне, де він навчався 5 років, нічого не згадують. Однак саме тут майбутній економіст отримав перші знання. Нобелівську премію в галузі економіки йому присудили в 1971 році за комплекс здобутків в галузі економіки. Зокрема, найперше – це за його математичну систему підрахунку національного багатства. Так було сформульовано у висновку Нобелівського комітету. Рівне успішно розвивається на зламі 19-го і 20-го століть. Незважаючи на відсутність великих промислових підприємств, тут працюють різні фабрики, магазини, фотоательє. Комерсанти здалеку привозять різноманітний товар. Після появи залізниці населення міста збільшилося у декілька разів. У 1872 році по новому уставу стосовно утворення, спочатку утворені були реальні гімназії, 64-й рік, от 60-ті роки, якщо брати. Але ці реальні гімназії виявилися не досить ефективними, і тому було прийнято закон про утворення реальних училищ. І наша спочатку класична, потім реальна гімназія – у 1872 році була реорганізована в реальне училище. Що стосується самих предметів, то в реальних училищах перше місце віддавалося технічним дисциплінам. В Російській імперії розвивається промисловість, що збільшує попит на середньотехнічні спеціальності та пояснює характер освітньої реформи. Варто зазначити, що після реорганізації гімназії училище залишилося найпрестижнішим у місті. Водночас його випускники вже не зможуть вступати до університетів. Лише після розпорядження 1888 року власники атестатів навчатимуться на фізико-математичних або медичних факультетах. Якщо подивитися по складу і по національності, і по вихідці з яких станів, то найбільше з'являється дітей міщан, тобто міського населення, купців і селянських дітей, що раніше було просто, як кажуть, практично заборонено. Напередодні переїзду до Рівного родина Кузнєців проживала у місті Пінськ Мінського повіту. Семен народився 30 квітня 1901 року у сім'ї торговця хутром Абраама і Поліни Кузнєців. Хлопчик був середнім серед трьох синів. Через декілька років батько емігрує до Штатів, попередньо облаштувавши життя сім'ї у Рівному. Тут проживали рідні дружини. Про той період відомо найменше. Ба, його син Пауль, згадуватиме, що батько нічого не розказував про своє дитинство. Дослідники пов'язують це з бідністю сім'ї та іншими стресами, пережитими під час війни та революції. Разом з тим, на невідомі сторінки біографії проливають світло документи реального училища, що зберігаються в Рівненському архіві. Справі про батьківський комітет, в якому подано список опікунів та батьків учнів за 1913-14 рік, фігурує Абрам Кузнець. І звідси нам стає відомо, що по батькові він був Ісакович, і що в Рівному родина мешкає на вулиці Шосейній, тобто сучасній вулиці Соборній. Більше 100 років тому десь тут Семен крокував і думав про завдання з німецької чи французької мов – арифметики. Хлопчик тоді й гадки не мав, що колись міркуватиме про долю жителів цілих країн.
Разом із Семеном в училищі навчався його старший брат Соломон. Із загальної відомості підготовчого класу Рівненського реального училища на 1909-1910 роки відомо, що Соломон поступив на навчання 11 серпня 1909 року. Документ ще підтверджує інформацію про рік переїзду родини до Рівного, тобто це саме 1909 рік. У наступному році до училища вступає Семен. Якщо проаналізувати успішність братів, то побачимо середній результат навчання. Слід зауважити, тодішні вимоги та мірки оцінювання відрізнялися від нинішніх, як і рівень закладу, що перебував приблизно між радянським профтехучилищем і технікумом. Його брат Девід і сам Семен, були такі роки, коли в кінці року писалося не тільки про те, що там писали, що переведено в слідуючий клас, да? А ще й писалося не просто переведений, а ще і з нагородою. Причому нагороди були 3-4 ступенів, а іноді ще й з подарунками. Так ось і сам Семен, і його брат Соломон були роки, коли ось така приписка в цих відомостях існувало. Семен Кузнєць у першому класі має кращі оцінки з іноземних мов. З арифметики та історії трішки гірші, а з географії, малювання та каліграфії майже одні трійки. В наступних класах успішність дещо покращиться, проте з математики, предмету, що потім слугуватиме вченому як головний інструмент у відкриттях, отримуватиме різні оцінки. Зауважимо, що у загальних відомостях училища за 11 і 12 рік вперше зазначено їх стан. Зазначено, що це є сини міщанина іудейського віросповідання, а також ми дізнаємося, що обоє братів кузнеців були привиті від віспи. Війна перериває навчання братів. Сім'я невдовзі залишає Рівне у той час, як батько чекатиме на них у США. У 1915 році, в ході Першої світової війни, російська армія починає відступ. Видано спеціальний наказ про відселення євреїв з прифронтової зони. У них вбачають ворожих посібників та шпигунів. Так родина Кузнєців опиниться у Харкові. Тут Семен вступив і закінчив друге Харківське реальне училище, після якого навчався у місцевому комерційному інституті, а не університеті, як помилково вважали біографи. За півтора роки навчання у цьому комерційному інституті він отримує дуже потужну освіту. І потім вже його педагоги і професура в Сполучених Штатах Америки дуже дивуються, де цей російський емігрант зміг здобути такі потужні знання. Семен Кузнєць навчається статистиці у найкращого спеціаліста в цій галузі Олексія Анациферова, а математику йому викладає найкращий математик 20-го століття Сергій Бернштейн. У життя родини вченого корективи вносить підписаний мір між СРСР та Другої Речі Посполитої, що передбачав повернення на батьківщину, тобто на територію новоутвореної Польщі. Так сім'я опиниться у Варшаві. Тут Семена арештують за звинуваченням у шпигунстві, однак невдовзі звільнять і разом з братом він переїде до Данцига. На початку 1922 року за фальшивими документами юнаки покидають Польщу і переїжджають до Сполучених Штатів Америки. Звідки і з'явилася ця плутанина з місцем народження, оскільки в фальшивих документах зазначено, що вони народилися у Харкові. У Нью-Йорку відразу по приїзду обоє Соломон і Семен йдуть на курси англійської мови і вже на осінь 22-го року стають студентами Колумбійського університету. У 1924 році Семен стає магістром економіки. Історія життєвого успіху Кузнєця дуже нагадує біографії інших великих людей. Адже він продовжить навчатися у Колумбійському університеті, маючи одну сорочку, яку пратиме власноруч. Під керівництвом відомого американського економіста Уеслі Мітчелла опублікує свою першу монографію, яка пізніше стане докторською дисертацією.
Уеслі Мічел очолює Національне бюро економічних досліджень, куди забирає і Семена Кузнєця. І ця установа на всі подальші роки є базою його наукових досліджень. Після захисту своєї докторської дисертації Семен Кузнєць отримує сертифікат про натуралізацію в Сполучених Штатах Америки, тобто він стає громадянином Сполучених Штатів Америки і отримує, бере прізвище Саймон Сміт Кузнєць. Колишній кузнець переклав своє прізвище англійською і таким чином став Смітом, тобто ковалем. Професор працює на кафедрі економіки Пенсильванського університету, а потім викладає в університетах Джона Хопкінса та Гарварді. Незважаючи на 40-річний викладацький стаж, у вченого лише два докторанти, але обоє лауреати Нобелівської премії в галузі економіки. Саймон Сміт цікавився довгостроковою перспективою розвитку. Досліджуючи успіх Тайваню, вчений зробив висновок, що економічне зростання призводить до зменшення народжуваності. Крім того, він винайшов спосіб обчислення валового національного продукту на душу населення. Також дослідив інші закономірності. І винайшов так звані цикли Кузнеця, як їх сьогодні називають. Це довготермінові цикли економічного розвитку держав і світу. 20-25 років приблизно. От станом на сьогодні, зокрема, світ починає рухатися вгору за циклом Кузнеця. Тобто виходити з економічної кризи і рухатися вперед, вверх. Економісти середини ХХ століття пропагували ідеї англійця Джона Кейнса, який скептично ставився до тривалих перспектив, наголошуючи, що всі ми мертві. Підхід Саймона Сміта став справжньою інновацією. Молодь кожних 15, 20 чи 25 років виходить на авансцену економічної діяльності і починає масштабні будівельні процеси. Це одна така причина. Будують житло, зокрема. І інша причина – це міграція. Припливи оці робочої сили, вони теж мають свої певні цикли, що теж співпадає з циклами Кузнеця. Це його було обґрунтування причин зростання. Працюючи в Нацбюро економічних досліджень, Семен Кузнєць одружується зі своєю колегою Едіт Хандлер. У них народиться двоє дітей. Колеги та знайомі переконують, що вчений був надзвичайно скромною людиною і згадують про його захоплення літературою та класичною музикою. Щоб стати нобелівським лауреатом, не обов'язково вчитися на відмінно у престижних школах чи училищах. Матеріальний достаток вашої родини не є визначальним, як і місце вашого народження. Семен Кузнєць спочатку навчався у Рівному, захистився у Штатах і, як Саймон Сміт, вплинув на розвиток сучасної економічної науки. Головне – бажання і цілеспрямованість.